ваш протокол. Для вирішення конфлікту між ракошинськими жителями та проживаючими поруч ромами, сільський голова провів перемовини між обома сторонами. Для неупередженого розсуду до зібрання були запрошені представники і районної влади, і районної поліції, і навіть голови прилеглих сіл, в яких ситуація з нацменшинами аналогічна. Нема такого дня, щоб до сільської ради в Ракошино не зверталися люди по поводу протиправних дій ромів. Нема такої ситуації. Зараз останнім от стало то, що наруга над могилами, це зрізали, правда, це у сусідньому селі, сусідньої сільської ради. Але у нас таких випадків теж було багато. Одна зі сторін конфлікту – місцеві жителі, бо чи не в кожного з них були проблеми з ромським населенням, починаючи з крадіжок і закінчуючи травмами і побоями. Але написали офіційні письма, забрали підписи, були і по домбоках я збирав підписи. Усяде, спасайте нас, бо ми станемо без землі. Люди ставляться без дідіння, бо так воно є. Вони такі національні меншини, вже добилися, що... Депутати з себе зняли недоторканість. Чому не може зняти тут недоторканості? Та у них нема. Як нема? Нема недоторканості. Хто засуджений за ці роки? Нема недоторканості. Поламали чоловікові руку, розбили голову. Це засуджений так. Ту є, чули, живий свідок. На свободі. Не може повіла суддя судити, бо він національна меншина. Там на конях діти возять, їздять неповнолітні, там без номеру, там чоловіка побили, там іще щось украли. От як ви відреагували, як керівник районного відділку поліції? Відповідь на критику в сторону місцевої поліції була досить проста. Діємо згідно закону. Всі заяви, що до нас надходять, розглядаємо. Та, на жаль, люди не йдуть на зустріч і не допомагають в розслідуванні злочинів, каже представник поліції. На сьогоднішній день, як пан Кармазін хоче, я не можу взяти якогось рома, тому що хтось рахує, що там він скоїв злочин, і притягнути його до суду, і там, щоб суд його судив. Я не маю таких повноважень і гарантій таких не маю, можливостей. У вас є хлопці, я розслідую і особисто доручаю розслідування, проведення перевірок, проведення розслідувань. Так, на жаль, не на всіх випадках ми можемо довести. Між тим, дійти до консенсусу з ромським нацменшинством вдалося. Голова ромської общини пообіцяв зібрати групу людей, яка буде відслідковувати порушення зі сторони ромів і працювати з порушниками напряму.